Робите манікюр? Подорожуєте? Приїхали на пікнік? Користуєтесь ліфтом? Користуєтесь транспортом? Піклуйтесь про здоров'я. Вже за хвилину. Захист від вірусів та бактерій. Allsept. Ваша безпека. У простій сільській школі села Заворіччі вчать дітей про те, що бути підприємцем – це добре. Доброго дня. Можна вас здати сміття? Так, звичайно. Гаряча вода, на жаль, буде підвищуватися слідом за вартістю опалення. Це в нас єнототерапія. Чорненька – це ноя, а біла – це кнопа. Вітаємо, це програма «Перша шпальта» і ми її ведучі Олег Гавриш та Яна Панюшкіна. Ми розповідаємо про те, як заробити та заощадити гроші, як відкрити свій бізнес і зробити його прибутковим. Сьогодні у програмі. У селі Заворичі, що на Київщині, школярі відкрили власну пасіку. Чому Україна закуповує сміття у сусідів і куди відвести непотріб, щоб з нього зробили книгу? Невтішні зміни у вартості житла, комунальних послуг і розмірі пенсії. За що і кому доведеться платити більше? Пухнастий бізнес. Чоловік побудував дім на честь собак Хаскі. І тепер у нього немає відбою від клієнтів. Починаємо. Досі боїтесь розпочати власну справу? А от школярі села Заворичі ризикнули, відкрили власну пасіку та вже отримують прибуток. Увага на екран! Наша програма про підприємництво, про те, як створити додаткову вартість та заробити грошей. Але потяг до бізнесу закладається ще в дитинстві. У простій сільській школі села Заворіччі вчать дітей про те, що бути підприємцем – це добре. І як вони це роблять, зараз ми вам розповімо. Теорія – це добре, але практика краще. Так вирішило керівництво школи і створило проєкт, у якому діти самі будують бізнес і заробляють свої перші справжні гроші. А для цього школа придбала кілька вуликів і поселила у них бджіл. У нас тут пасіка, у нас ми бачимо вулики, в яких живуть наші бджолки. Ми їх купили з Чернівецької області, нам Укрпоштою, в спеціальних пакунках. Прислали 5 бджолосімей, і ми з дітками розмістили їх у вулики, які вони власноруч пофарбували спеціальною оліфою, яка захищає вулики від руйнування. Вести медовий бізнес зголосилося 15 дітлахів, а це чимало для сільської школи. Вони загорілися ідеєю, як тільки вони почули, що є можливість реалізувати проєкт, вони зразу включились в нього, вони почали планувати, скільки, з чого вони хочуть закупити, де будуть стояти їхні вулики, як вони їх будуть фарбувати, все, у них зразу очі загорілися. Спочатку на кожну дитину оформили страховку на випадок укусів бджіл, а далі – провели майстер-класи з фінансової грамотності, планування бюджету та економіки. І, звісно ж, долучили досвідченого бджоляра. Минуло кілька місяців, а школярі вже вміють доглядати за вуликами, під керівництвом дорослих, звичайно. Давай трошечки їх обкури. Давай забирай. Давай сюди димком трошечки. Не багато тільки, не прямо туди. Бджола, вона коли чує запах диму, вона думає, що... Пожар. Що горить хата і що з хати треба брати? Треба брати меду, кучу набирати і тікати з хати. Да. І вона, коли набирає мед, вона тоді не може жалити. Ну, їй важко жалить, бо вона не може тоді скручувати, щоб жали вистріли. Коли бджоли трохи заспокоїться, можна зазирнути у вулики і побачити медові сховища. А заразом розпитати дітей, що вони вже знають про бджільництво. Тут одні на одному сидять. І дуже багато меду, да, нанесли в цю рамку? Значить, тут хороші бджоли. А які у нас бджоли, яка порода? Карпатка. А які плюси у карпатки є? Вони рано спають. Крім того, вони вже призвичайні до нашого клімату, і їм легше було до нашого. Угу. Викачку меду почнуть наприкінці липня, але заробляти школярі вже почали зараз. Вони виготовляють декоративні свічки з бджолиного воску, а потім продають їх. Значить, ми з вами продовжуємо робити свічки із лощини. Ми беремо нитку. Ниточку беремо. І на самий краєчок. На самий краєчок, правильно. І пальчиками притискаємо до лощинки. Воно дуже все гарно кріпиться. І перше зробили. Після першого майстер-класу ми вже частину свічок реалізували. Дітки вже отримали перші доходи. І в такому ж русі ми продовжуємо рухатися і надалі.
Згодом асортимент планують розширити за рахунок екологічного меду та солодощів. Фінансами діти розпоряджаються самостійно і, як справжні підприємці, розподіляють бюджет. Частину доходу відкладають на розвиток пасіки і частину – на благодійність, а на заняття завжди біжать з задоволенням. Нам дуже подобається усім тут на пасіці. Мені дуже подобається те, що ми можемо на прикладі бджіл побачити, як потрібно злагоджено працювати всі гуртом. Ми розуміємо, як роблять бджоли мед, як вони відкладають соти, як вони народжуються. І я дізналась дуже багато чого нового, навіть не тільки в сфері догляду за ними, а й взагалі в сфері факт, щоб дізнатися про них якісь цікаві факти. І ми самі захотіли, навіть багато хто, стати підприємцями навіть якоїсь своєї, можливо, фірми. Керівник проєкту запевняє, що готовий ділитися досвідом, аби такі ж шкільні підприємства почали відкриватися в усіх містах і селах, адже вбачає у цьому уклад у майбутнє країни. Іноді треба думати не просто про заробіток, а про вклад у майбутнє. Саме ви можете допомогти перетворити сміттєзвалища на книги, ламінат і тканину. Як дізнавалася Анна Айзенберг. Це найбільша сортувальна станція в країні. Сюди приїжджають на самокатах, велосипедах і машинах, аби віддати побутові відходи. Приймають майже все – від пляшки з-під води, контейнера для їжі чи парасольки до невеликих електронних приборів. Доброго дня! Можна вас здати сміття? Так, звичайно, проходьте до сортувальної зали. Дякую. Якщо ви завітали сюди вперше, вам усе покажуть і розкажуть. Що, куди та як. Де треба розкрутити, що відірвати чи від'єднати. Ви бачите, у вас деякі є без етикеток, а деякі є з етикетками. Це шуршики, які отак шарудять. Ми радимо знімати етикетки за можливості, тому що ми їх теж збираємо окремо і віддаємо переробнику, який потім їх переробить. Знімальну групу першої шпальти вразив об'єм контейнера зі звичайними різнокольоровими пластмасовими кришечками. Оці кришки потім можуть перетворитися на лежачих поліцейських десь у Харкові, Дніпрі чи Львові. Але про все по черзі. Віддавати сміття на станцію треба вимитим і чистим. За це вам не заплатять, але за потреби допоможуть відсортувати і віднести до потрібного контейнера. А розкажіть, що ще у вас тут є? Я бачу тут... Техніку можна приносити? Можна приносити дуже багато всього. Як я вже зазначала, у Кинове сміття це станція глибокого сортування. І нам можна принести найбільше позицій вторсировини взагалі в Україні. Тому всі ці контейнери, що ви бачите навколо вас, це різні типи вторсировини. Те, що така станція існує – прорив для України. Виявляється, безліч наших підприємств ще кілька років тому була змушена купувати мотлох у сусідніх країн. Вдумайтеся, купувати у сусідів сміття. Тільки тому, що воно посортоване та очищене. А наше, зазвичай, перемішане з харчовими відходами і брудом і вивезене на полігон, щоб гнити і нівечити природу. Це може бути Білорусь, це може бути Америка, це може бути будь-яка інша країна на карті світу. Тобто виходить, що нашим підприємствам не вистачає нашої вторсировини. Тому, умовно, Україна купляє сміття з інших країн? Так, Україна часто змушена купувати сміття з інших країн для того, щоб заводи не ставали. Потім сміття розсортують не те, що піддається переробці, а що ні. Не ліквід спалять на спецзаводі, а от іншу частину продадуть партнерам, які дадуть друге життя колишньому непотребу. Наша місія – зробити так, щоб на сміттєзвалище не потрапляло взагалі жодні відходи. І стараємося шукати різні шляхи, як те, що зараз не переробляється, можна переробити або зробити чимось новим і корисним. Якщо виникне запитання, навіщо мені воно треба, якщо гроші ніхто не заплатить, відповідь проста. Сортувати – це піклуватися про навколишнє середовище, а отже про себе. Просто згадайте велетенське сміттєзвалище за вашим містом. Ви дійсно хочете, щоб воно ширилося? Саме ви можете зробити крок, щоб це припинити. Наприклад, ваша обгортка від шоколадки, жуйки чи печива може стати турецьким ламінатом, тетрапак, дитячою книжкою. А ви точно знатимете, що ваша пляшка не валяється деінде і отруює землю, а піде на переробку, щоб перетворитися на синтепон, тканину тощо.
пластикова пляшка з маркуванням ПЕТ-1. Потім її з неї роблять флек, це такий спеціальний матеріал, і ця пляшка може повернутися до вас у ваш гардероб, наприклад, спортивним костюмом, кросівками, синтепоном, м'яких іграшках. Це може бути наповнювач вашого спальника або намета. Зараз буде супер нова інформація для багатьох, з якої багато хто, можливо, трішки шокуватиме. Загалом є така практика в світі і в Україні вже також, коли до дорожнього покриття додають гранули целюлози. Це може бути книги, тобто книги можуть переробити, і гранули з цих книжок можуть опинитися в дорогах. На станції кажуть, щороку до них приходить усе більше людей. Але поки, на жаль, українське сортоване сміття не може на 100% задовольнити потреби українських виробників. Тому наші підприємства і досі купують непотріб за кордоном. Щоправда, вже у менших кількостях. Податки, ціни на нерухомість і комунальні тарифи ростуть, а пенсії тануть. Зовсім скоро українці опиняться у новій фінансовій реальності. Які саме зміни очікуються і чи можна буде зменшити виплати? Дивіться у наступному сюжеті. Партнер програми «Перша шпальта» – компанія «Авангард», лідер аграрного ринку Європи. Літо не тішить українців приємними фінансовими новинами. Готуємося до підвищення комунальних тарифів, зростання податків і цін на квартири. Та водночас маємо зниження пенсійних виплат. На кому і як саме позначаться зміни, розбиратимемось. Наша родина зіштовхнулася з тим, що нам треба приїхати з правого берега на лівий, тому що там знаходяться всі навчальні і позашкільні заклади дітей. І от ми почали розшукувати квартиру там, і зрозуміли, що це стало важче такий варіант розглядати, тому що нерухомість подорожчала в цілому. Лише за рік ціна на квадратний метр підвищилася в середньому на 20-18%. Відтепер Іванна, продаючи, а потім купуючи квартиру, має сплатити за обидві угоди більші податки. Її сім'я не розраховувала на такі витрати. Експерти вважають цей стрибок цін наслідком коронакризи. За минулий час не було, в принципі, зростання долару, але більшість пов'язується з тим, що були закриті кордони, не вивозився капітал, тобто більшість інвестувала в нерухомість. Здавалося б, кордони ось-ось відкриють, ринок має стабілізуватися. Але ж ні. Експерти прогнозують нове підвищення цін. А усе через законопроєкт 5600, який передбачає зміни у податковому кодексі. А саме, якщо людина упродовж одного року продає 3 квартири і більше, вона має сплатити 18% податку. Нині ця сума становить 1%. Ну, тобто 1,18 – це у 18 разів більше. Тому люди, фізичні особи, які купували квартиру і вкладали кошти як інвестиції з метою подальшого перепродажу, вони будуть змушені заплатити 20%. Це податкове навантаження, воно, скоріш за все, буде перекладено на кінцевого споживача. Людина, яка захоче купити цю квартиру, вона буде вимушена на 20% заплатити більше, ніж вона коштувала до введення цього податкового законодавства. Наразі законопроєкт ухвалено лише у першому читанні. Подальше його обговорення відбудеться, коли Рада повернеться з канікул, тобто восени. І якщо закон підпишуть, ціни в столиці будуть такими. Нормальна двокімнатна квартира в спальному районі коштує 80-100 тисяч доларів. Ну, я думаю, що мінімум вона зросте відсотків на 15, а то і на 25. Тобто це може бути навіть 100-120 тисяч за двокімнатна квартира? Так, це можна спрогнозувати і допустити. Заразом підвищується податок на нерухомість. Він враховується у співвідношенні до мінімальної заробітної плати. І оскільки вона збільшилася, то й податок теж. Ця зміна стосується людей, що володіють квартирами понад 60 або будинками понад 120 квадратних метрів. Цей податок досить часто називають податком на розкіш. Тобто, якщо в тебе є там нерухоме майно, яке нижче цих площ, то взагалі ти не будеш нічого сплачувати. Якщо в тебе у власності є квартира понад 300 метрів квадратних або будинок понад 500 квадратних метрів, то тобі, крім того, що потрібно заплатити передбачений податок, потрібно також заплатити в рік 25 тисяч гривень. Також Кабмін анонсував зміну тарифів на електроенергію.
Спочатку нововведення планували ввести з 1 серпня, але в останній момент продовжили дію старих цін до вересня. Якщо восени запрацює анонсована схема оплати, то деяким українцям доведеться платити значно більше. Буде вже не єдиний тариф, як зараз, гривні 68 з ПДВ, а буде тариф, що залежить від обсягу споживання. Найменше до 100 кВт-годин, потім 103, 100-300 і більше 300 кВт-годин на місяць і більше 500. Для тих, що споживатимуть найбільше електричної енергії, тариф буде приблизно 3,40-3,50 з ПДВ. Вартість опалення теж стрибне угору. Приміром, кияни за теплі помешкання викладатимуть з гаманця на 30-40% більше, ніж минулого року. Оскільки ціна газу, що є в тарифі, до останнього часу складала 5,5 гривні за куб, а зараз він за контрактом «Нафтогазу» постачається за ціною 7,4-7,8 гривні за куб. Ну, гаряча вода, на жаль, буде підвищуватися слідом за вартістю опалення. Бо там у вартості надання послуг з гарячого водопостачання приблизно 75-80% – це вартість природного газу. Такі новини викликали неабияке обурення українців. Насамперед ціни підвищилися на продукти все ж таки. Це дуже так суттєво, дуже. А якщо ще подорожчає комірне, то, гадаю, людям буде дуже скрутно. Якщо врахувати заробітну плату, наприклад, моєї мами, то це, мабуть, більша частина виходить на оплату електропостачання і водопостачання також. А де ті гроші? Бігом у касу, одні за комуналку, а потім вже те, що залишилось, то на їжу. А що там на їжу остається? Та нічого. Ну то як це добре? Понятно, що буде менше топить, менше будемо тітани гріти, менше будемо все буде менше. І це очікувана реакція. Приміром, європейці вже давно перейшли на енергоощадливе споживання. Це і економія, і дбайливе ставлення до природи. Отже, що потрібно зробити? Встановити лічильники тепла. Це, мабуть, ключовий елемент. В нових будинках, як правило, це є можливим. Утеплення, де це є можливим, заміщення електричних приладів на більш енергоємні. Максимально енергоощадливе споживання. Та деяким верствам населення навіть таке економне споживання не по кишені. Зокрема, цим військовим пенсіонерам, які вийшли на протест, бо цього місяця отримали пенсію на 2000 гривень менше, аніж зазвичай. Історія цього питання – це справді історія десь 16-го, 17-го, 18-го років. Пенсія військових пенсіонерів залежить від рівня грошового забезпечення діючих військовослужбовців. І в момент, коли піднімається грошове забезпечення військовослужбовців, згідно законів України, держава зобов'язана перерахувати пенсії і діючим пенсіонерам в залежності від збільшення грошового забезпечення військовослужбовців. Що у 2016 році суттєво підняли зарплати військовослужбовцям, але пенсії залишилися на тому ж рівні. Тому в 2018 році, коли ця ситуація, очевидно, найбільш загострила, перша, що зробила попередня влада? Перша, вона визнала, скажімо так, борг перед військовими пенсіонерами і сказала, ми виплачуємо цей борг от до 1 липня 2021 року. А 1 липня 2021 року ми перераховуємо вам повністю пенсію. Володимир – полковник міліції у запасі. Як і усі побратими, з 2018 року він отримував заборгованість за попередній період приблизно 2 тисячі гривень на місяць. З березня місяця 2018 року, після 103-ї постанови, на руки пенсіонер міліції отримував, так скажемо, 5,5-6 офіцерський состав, склад, офіцерський склад, і сержанти десь близько 4 тисяч. З 21-го року, в липні місяці, пенсіонери міліції отримали голу пенсію, розраховану нам станом на 1.01.16 року. Виявилося, що нинішня влада не захотіла робити перерахунок пенсії військовим пенсіонерам. Але з іншого боку, та постанова уряду, яка виплачувала борг пенсіонерам, теж втратила чинність. Це спричинило неабияке обурення пенсіонерів. Адже є закон, згідно з яким пенсія має автоматично перераховуватися зі зміною заробітних плат працівників поліції. Згідно чинного законодавства, пенсія на сьогоднішній день
встановила б з 3600, як було до станом з 1.01.16, десь порядка 9,5-10. Ще минулого року Володимир втомився чекати від держави перерахунку і пішов до суду. Процес він виграв, і його пенсія підвищилася. З 19-го року по всій Україні там близько 3000 позитивних рішень судів по даному питанню. І хто пішов у суди, той зараз відстояв, відсудив премію, то й пенсію достойну. Тим не менш, Володимир підтримує побратимів на протестах і збирається виходити під Раду знову і знову, поки держава не виконає закон щодо всіх військових пенсіонерів України. І наостанок – бізнес, який нікого не залишить байдужим. Десяток собак, хаски, коні та два єноти. Такі господарі зустріли мене в туристичній садибі на Чернігівщині. Як там все влаштовано – зараз покажемо. Ця садиба у Чернігівській області належить невгамовним хаски, а ще трохи коням і єнотам. Перших двох песиків Анатолію подарувала дружина, коли помітила його цікавість до їзди на опрясці. І звідси почалася вся ця історія. Дві собаки тягнули класно, але хотілося, щоб ще було трошки більше сили, тому що нарту потрібно тягнути максимум, там, ну, 4 собаки повинно бути, мінімум. 4, потім було 6, потім 8 і 10. Ну, було дуже супер і захотілося поділитися емоціями з другими людьми. Так, навколо хаски виросли два котеджі для прийому гостей. Один для відпочинку сім'ї з 4 осіб, а другий для великої компанії. Це такий двоповерховий будинок. В нього тепла підлога, є камін. Такий будинок коштував десь 60 тисяч доларів. Побудувати його і зробити меблі. Багато речей у будинках зроблено власними руками. Наприклад, ось ця підкова або стіл. Із гарби колеса ми його відшліфували, зробили. Ножки. І ноги зробили це, як ноги, лапи собаки, хаски. Після того, як гості розташувалися в будинках, на них чекає низка розваг. Я вирішила почати з того, що подобається хаскі якнайбільше. Це називається карт нарти. Це аналог зимових сан. Тут гальма на всі 4 колеса. Тобто усі 4 колеса фіксуються і зупиняються. Собаки слухають лише голосові команди, керуються тільки голосом. Ну що, я готова спробувати. Їдьмо! Вперед! Оп-оп-оп-оп! Лар, вперед, вперед, вперед! Оп! Ну що я можу сказати? Це дуже незвичайні і дуже яскраві відчуття. І я гадаю, що такі емоції треба відчути кожному. У вільний від перегонів час хаски перетворюються на психотерапевтів. Вони працюють як з тими, кому потрібна психологічна допомога, так і зі здоровими людьми. У чому їхня особливість? У тому, що вони віддають себе повністю, без залишку. Цим наповнюють людину. Вони готові витратити себе на благо людині. Тому, коли ми поспілкувалися з собакою, всі наші проблеми нібито проходять. І на душі стає дуже добре. А ще ці кошлаті друзі людини залучені до виготовлення виробів з шерсті. Усю шерсть, яку ми вичісуємо, ми збираємо в пакетики. Потім вона спеціально очищується та прядеться. У нас є велика старовинна прядка. Ну от, зимовими вечорами прядемо ниточку, потім з неї плетемо шкарпеточки, хусточки, пояси. Та хаски – не єдині мешканці садиби. Також тут можна поплавати у річці з конями або погратися з єнотами. Це в нас єнототерапія. Чорненька – це ноя. А біла – це кнопа. Вони, до речі, це ж єнот-полоскун, вони полощуть всю їжу, яку вони можуть полоскати, і брав телефон і телефон полоскував. От я так і знала, що телефон треба десь тримати, щоб вони не витащили. Ну, ти ноєчко. Кноя, кнопа, хорош. До речі, така єнототерапія коштує 200 гривень для двох людей. Просто приходиш, їх годуєш і з ними спілкуєшся. Спілкуєшся, на руку можна брати. Ціна на інші послуги у садибі варіюється від 150 гривень до 1000. Утім, і вкладень цей бізнес потребуючи маленьких. Перше, це потрібно побудувати вольєри. Вольєри повинні бути стандартом для собаки. Тобто, щоб там собаки було доволі просторно.
Слідуюче – це вигул для собак повинен бути. Раз. Потім потрібно спорядження. На кожну собаку своє йде спорядження. Взимку ми катаємо на нарті. Є нарти зараз різні. Є нарти, які по 3000 доларів коштують. Моя нарта коштує 500 доларів. Проте Анатолій вважає, що будь-які принади не дадуть прибутку, якщо не буде найголовнішого – чудової природи на округи. Річка, озера, тут є три озера – це емоції. Якщо природна капіталізація буде, то буде бізнес. На сьогодні все. Наступного тижня ми вам підкажемо цікаві ідеї для бізнесу. До нових зустрічей! Бережіть себе і не бійтеся налагодити власну справу. Партнер програми «Перша шпальта» – компанія «Авангард». Лідер аграрного ринку Європи. Робите манікюр? Подорожуєте? Приїхали на пікнік? Користуєтесь ліфтом? Користуєтесь транспортом? Піклуйтесь про здоров'я вже за хвилину. Захист від вірусів та бактерій. Allsept – ваша безпека.